Ялинковий ярмарок таки відбувся сьогодні у Сумах. Відкрили його на Першотравневій. Новорічні дерева привезли з 7 районів Сумщини. Ціни від виробників – це лісництва області. Вантажівками та з причепами. Новорічні дерева заповнили майже весь майданчик. Ялинки і сосни кількох сортів – усі чіповані. Ялинки у нас є стрижені і не стрижені. Стрижені – це формована крона, вона пишненька буде, ялинка, буде, звісно, буде дорожче стоїти. От 75 гривень за метр і так далі. Не стрижені – це не формована крона, вона буде стоїти від 40 гривень і вище. На що є попит? Дужче беруть стрижені. Хоч вони дорожче стоять, але людям подобається пишненьке, ствол закритий повністю. Ми продаємо поки що одні сосни на базарі до метра 60 гривень, а від метра 10 до 2 метрів виходить 72 гривні. Попит є, в принципі, десь метр 50, такі ялинки, тобто такий самий попит йде на метр 50, на маленькі. На сильно великі не купляють. Всю життя сосну ставимо. Виросли ми сосні, гриби, сосна. І пахне вона, і стоїть дольше. І недорого, 45 гривень – це не гроші. Там посмотриш на ринки в два рази дорожче. Все те же саме. Як вам ціни? Ціни радують, чесно кажучи. На ринку я був учора. В принципі, менше 100 гривень цін немає. Ну, є, ну, йолки, чесно говоря, не дуже красиві. А тут отака стоїть 55 гривень. Взагалі шикарна. Вирішив придбати ялинку, тому що кожного року ми наряджаємо свою ялинку. Дітям це подобається. Ця ялинка коштує 55 гривень. На ярмарок новорічні ялинки та сосни привезли з Краснопільського, Лебединського, Охтирського, Роменського, Сумського, Тростянецького та Кролевецького лісгоспів. Торги почалися о 8 ранку. За годину розпродали до половини всього привезеного. Маргарита Сахно, Віктор Лапченко. На часі новини.